Ми пам'ятаємо, світ визнає. Під таким гаслом у столиці вшанували пам'ять жертв Голодомору. В день 85-ї річниці трагедії в мистецькому арсеналі зібралися перші особи держави, голови інших країн та посли. Сьогодні також завершується акція «Запали свічку». В ній взяли участь 85 країн світу. Небайдужі до української трагедії запалювали свічку та ставили її на підвіконня як символ пам'яті про загиблих від голоду в 30-х роках минулого століття. Сьогодні ми схиляємо голови перед невинними душами, які знайшли свій передчасний спочинок внаслідок одного із найстрасніших злочинів проти людяності. Уявіть собі, не було аж ніяких природних катаклізмів, не було ніяких трагічних обставин. Був лише дуже скрупульозно виконаний план, який розроблений в кремлівських кабінетах і який приніс небачену людську трагедію. Від імені Світового конгресу українців хочу подякувати сьогодні усім країнам у світі, які вже визнали Голодомор актом геноциду проти українського народу, і звернутися до міжнародної спільноти. Підтримайте Україну сьогодні.